посилити антирейдерське законодавство, вимагають активісти громадської організації «Стоп корупції». Разом із жертвами рейдерів вони підготували спільне звернення до президента України. У ньому скаржаться, що часто у злочинних схемах поплічниками стають реєстратори. Журналісти-антикорупціонери заявляють, що зібрали чимало доказів захоплення майна саме у такий спосіб. Жертви цих схем нарікають, що якщо довести своє право власності у Мін'юсті, який курує реєстр, і ще можливо, то тяганина у судах щодо повернення майна може тривати роками. Міг будь-який реєстратор зайти під певним ключом в систему і здійснити певні реєстраційні дії. Після того або заблокувати реєстр, або його зупинити. Ну, тобто, що ніхто не може інший нічого відрегулювати щодо даного підприємства. Потім, які наслідки для самих власників? Їхнє майно, здається, наче їхнє, але насправді приходять інші люди, в яких є право власності на дане майно. За 15 днів вони його продають або виводять. По суті діла, собственность любого чоловіка, любої річської компанії, знаходиться не в руках ваших, а в руках реєстраторів, які зачастую малообразовані. Це дійсно так. Что происходит параллельно? Параллельно обращаются, мы обращаемся к органам правоохранительным, те всеми силами пытаются сказать, это у вас хозяйственный спор, идите в суды, доказывайте. Пока мы с решением суда доходим до очередного реестратора, преступники по-новому что-то переписывают, и так до бесконечности.